Нашим наступним гостем Максимом Несвітайловим, міжнародним експертом та політичним консультантом, який долучається до нашого етеру. Пане Максиме, наші вітання. Вітаю. Доброго дня. На вашу думку, наскільки вірогідний візит Зеленського зараз у Німеччину? Ну, я вважаю, що це цілком вірогідно. Ми бачимо зараз те, що підвищується взагалі інтенсивність його закордонних поїздок. Перший рік він дійсно там нікуди з країни не відлітав. Першою такою великою поїздкою було саме до Сполучених Штатів Америки. Зараз існує необхідність такої додаткової ще активізації підтримки з боку наших партнерів, тому що ну все ж таки оці вже, знаєте, онлайн-включення, вони не справляють такого ефекту, а все-таки міжособистісне спілкування і такі візити, вони підживлюють цей інтерес до України і мотивують активніше допомагати нам у війні проти Російської Федерації. Тому я гадаю, що швидше за все, якщо нічого такого екстраординарного не відбудеться, то так, Зеленський полетить до Німеччини. Пане Максиме, а ось про екстраординарне, ми всі в очікуванні українського контрнаступу і у цьому контексті про візити нашого президента Володимира Зеленського за кордон. Чи, на вашу думку, наважиться Зеленський виїжджати з України, яка буде проводити контрнаступ? Тому що розуміємо, що для усього українського народу, та й не тільки, для міжнародної спільноти, пан Зеленський – це вже символ. І він є якраз таки нашим підтримкою наших захисників. Чи виїде він у такому разі з України? Ну, я гадаю, що, як казав пан Данілов, скільки 5 людей володіє точною інформацією в країні про контрнаступ. Я гадаю, що Володимир Зеленський такий, мабуть, один з цих 5 людей. І якщо у нього в графіку буде, ну, стоїть ця поїздка, то вочевидь, швидше за все, вона відбудеться до, а можливо вже і після контрнаступу. Ми ж не знаємо, наскільки швидкими будуть його темпи, згадуючи те, як наші хлопці впоралися на Харківщині. Тому будемо дивитись. Ну, я гадаю, що в будь-якому випадку ця поїздка, вона і також буде мати велике значення в тому, щоб отримати там нове зброєння і для української армії. Тому я гадаю, що якщо її доцільність буде переважати якісь ризики, то вона має відбутись. Власне, вона поки що не стоїть у розкладі президента, це ще такі прикидки, але от якраз про тематику перемовин, якщо ця зустріч відбудеться, що мають обговорити між собою Україна та Німеччина, окрім зброї, на вашу думку? Ну, взагалі, мені здається, це є таким і свідченням загального потепління відносин між Україною і Німеччиною. Якщо ми всі разом пригадаємо, то у нас до того були достатньо напружені стосунки, в тому числі на початку повномасштабного вторгнення, а особливо до нього, коли там багато партнерів надавали нам хоч якесь озброєння, там від Німеччини ми отримали скільки, 5 тисяч касок, здається, якщо я не помиляюсь. 4 тисячі, ну, так. 4 тисячі, навіть менше. Ось, і, ну, в плані, що дійсно була якась прохолода між Україною і Німеччиною, між Зеленським і Шольцем. Пам'ятаєте, як Штайнмайера, наприклад, відверто сказали, що не хочуть бачити в Україні, ну, там, з порожніми руками, умовно, без якихось таких серйозних пропозицій чи обіцянок. Але останнім часом ми бачимо все більше поліпшення якогось діалогу. І я гадаю, що нарешті Володимир Зеленський і Олаф Шольц знайшли спільну думку. І ми бачимо, що Німеччина дуже активізувала свою підтримку. Леопарди – це взагалі величезний вклад Німеччини в нашу майбутню перемогу. Ну і окрім того, там і фінансова допомога, і по іншим напрямкам співпраці. Тому Німеччина зараз дійсно один з таких, не просто на словах і формально як флагман Європейського Союзу, але й на ділі є таким одним з ключових партнерів для України. Тому чи я гадаю, змусить, що буде домовленість. На вашу думку, так, пане Максиме, чи не змусить зараз Олафа Шольца у власних інтересах тепліше ставитися до президента Зеленського? От його, наприклад, зараз звинувачують у
як там присутності у корупційних змовах із німецькими банками. Він мав до них якийсь стосунок. Зараз, в принципі, щодо нього якраз відкрито справу, і це дещо впливає на репутацію політика. Ми це розуміємо. А зустрічі і теплі стосунки з Зеленськими, можливо, можуть якось реанімувати цю репутаційну історію. Ну так, я гадаю, що зараз Володимир Зеленський є таким універсальним золотим квитком для багатьох політиків по порятунку репутації. Ну, якщо говорити так геть прагматично, то пригадуючи, наприклад, візит, трохи повертаючись назад, пригадуючи візит Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки, ми розуміємо, що можемо припустити, що, наприклад, Сполучені Штати Америки пообіцяли там якусь ще додаткову підтримку чи там швидше постачання того чи іншого озброєння, в тому числі танків, але попросили Володимира Олександровича відвідати безпосередньо Вашингтон, виступити в Конгресі, і для того ж самого Джо Байдена цей візит Зеленського був дуже важливим для підкріплення його рейтингів та репутації, які там все одно під певною загрозою, тому що скоро вибори, республіканці також набирають певних обертів. Так само з Олафом Шольцем, звісно, це для нього дуже такий хороший момент для того, щоб зараз, я гадаю, що є певна черга із найбільших держав світу, з їх лідерів, які запрошують Володимира Зеленського відвідати їх столицю, для того, щоб і свої рейтинги якось підтримати, і в принципі там можливо там дещо відволікти від внутрішніх проблем, але й загалом висловлення підтримки України. Не будемо все зводити до виключно прагматичних речей. Ми розуміємо, що ця підтримка ґрунтується і на тому, що ми розділяємо спільні цінності, тому ціннісно це також дуже гарна історія. Пане Максиме, зрозуміло, що за час повномасштабного вторгнення дуже багато країн вже змінили своє ставлення до України. Це дяка нашому МЗС і дяка, зокрема, і президенту Зеленському. Дійсно, після кожного візиту теплішують стосунки з тими чи іншими країнами. І до вас, як до міжнародника, запитання, які ще країни, на вашу думку, потрібно відвідати Володимиру Зеленському, аби стосунки з цими самими країнами стали кращими? Я маю на увазі країни того самого, можливо, БРІКСу, можливо, Бразилія і країни, які більш лояльно відносяться до Російської Федерації. Я б насправді більше сконцентрувався в подальшому після Європи на Азії. Така моя думка, на Азії, на певній частині африканських країн, тому що там дійсно є такі певні ключові моменти, які для нас можуть бути важливими. Говорячи про Азію, ви маєте на увазі не тільки Китай, я правильно розумію? Швидше за все, навіть не Китай. Я поки що собі не уявляю візита Володимира Зеленського в Китай, направду. Зараз ще слабо можна зорієнтуватись, чи коли буде, і чи буде взагалі навіть телефонна розмова з Сі Цзіньпінем. Але відвідати ту ж саму Японію, це фактично обов'язково. Я гадаю, що з Тайванем зараз найкращий момент, щоб почати вибудовувати якісь стосунки. Раз ми вже знаходимося на одному цивілізаційному боці історії, то ми маємо також певною мірою, якщо ми говоримо там про якісь інтереси, про співпрацю з Китаєм і так далі. Але насправді, з ким ми знаходимося по одну сторону? Ми знаходимося з Тайваном, з тою ж Японією, зі Сполученими Штатами Америки. Якщо ми... Тим більше, що Японія, наприклад, передає фінансову підтримку Україні і збільшує її також останнім часом. Якщо я не помиляюсь, то мова йде про 30 мільярдів, які мають передати японці нашій країні. Так, безперечно, Японія насправді надає колосальну і фінансову, і певну гуманітарну підтримку, на що часто не звертають уваги. І от я гадаю, що варто акцентувати увагу саме на співпраці з цими країнами в подальшому. Звісно, у нас ще дуже багато тої роботи, яку і в Європейському Союзі маємо проводити, але не варто забувати, тому що ворог не спить і ворог працює. Та ж Російська Федерація, вона і також по азійському напрямку працює, вона по африканському напрямку працює, тому нам тут потрібно також певні моменти буде наздолужувати. Раз ми вже за цей період змогли
на жаль, через трагічні обставини, але все ж таки стати таким вагомим суб'єктом міжнародних відносин, серйозним гравцем, то потрібно цей успіх розвивати, примножувати, і а це все систематична і така щільна робота насправді. Ну, все обов'язково буде. Ми пам'ятаємо про те, що деякі африканські країни вже прямо неопосередковано допомагають для України. Я маю на увазі Марокко. Вони вже передавали для нас навіть важку броньовану техніку, наскільки я пам'ятаю. А Максиме, до вас запитання у контексті Азії. Ви зазначили про Тайвань, сказали, що потрібно з ними також налагоджувати зв'язки. Чи не буде це таким собі ляпасом для Китаю, для пана Сі? Оскільки ми розуміємо, наскільки важливою країною є Тайвань для Китаю. Їхні інтереси. Ситуація неоднозначна, так. Хоча не люблю це слово в контексті. Ну так, так. Насправді, я гадаю, що перш за все потрібно ж задіювати певні неформальні механізми комунікації, тому що, ну звісно, як би то не хотілося зараз, це не зовсім в наших інтересах, але потрібно бути готовим до цього і не забувати, що Тайвань – це та країна, ну це той демократичний Китай, який був співзасновником Організації Об'єднаних Націй і входив до Ради безпеки ООН, країна, яку там в результаті, на жаль, міжнародна спільнота покинула і зрадила, але то вже таке. Я гадаю, що на стратегічну перспективу саме там співпраця з Китаєм, можна сказати, ми певною мірою країни побратими, тому що у нас є дуже таке певною мірою схожа спільна проблема і в подальшому, і там, і наскільки я розумію, Тайвань також надає дійсно якусь там різними методами підтримку України, і головне, не дає можливості Росії доступу до високих технологій, в тому числі там мікрочіпів, фактично більшість з яких виробляється або проєктується на Тайвані, тому їх підтримка також є дуже важливою. Але вони, на жаль, потрапляють в Російську Федерацію в обхід через треті країни, наприклад, таку країну, як Угорщина, яка є транзитом зараз для Росії несанкціонованих товарів. Про це трохи згодом. Щодо позиції Туреччини, пане Максиме, ми бачимо, що Туреччина взяла участь у зерновій угоді, і для цього ми дійсно вдячні за це, що є можливість експортувати українське зерно, і мова навіть йде про розширення вже номенклатури, не тільки про зернові культури. Але тим же часом ПВК «Вагнер» намагається купити зброю у Туреччини. От така новина. Стало це відомо з витоку секретної документації Пентагону, і про це повідомляє The Washington Post. Яку гру веде Туреччина? І чи не схиляться терези сумнівів Ердогана у бік Росії? Ну, я гадаю, що якщо є якийсь політик на даний момент, який ідеально вміє поки що сидіти на двох стільцях одночасно, то це однозначно Ердоган. Мені здається, він ідеально опанував це мистецтво, але ну, насправді є, звісно, червоні лінії, які перетинати. Ну, також не люблю це банальне кліше «червоні лінії», але ну, тут, на думку, нічого іншого поки не приходить. З приводу того, що ну, Ердогану багато чого дозволяється в тому плані якихось там комунікацій, домовленостей з Росією, тому що ну, от він вміє балансувати. Так, він типу там відвідав Росію, поспілкувався з Путіним, нібито якось його суб'єктивує на міжнародній арені з одного боку, але з іншого боку якихось серйозних обіцянок там налагодження співпраці немає. За це там Ердоган додатково отримає якісь суперзнижки на нафтогазові продукти, ще на якусь сировину. Тобто він намагається, це достатньо, звісно, цинічно, але він намагається з цієї ситуації витягнути максимум користі для своєї країни. А зброю Вагнеру продасть? Я гадаю, що це якраз той момент, коли, ну, мені здається, що саме цього не відбудеться, тому що, ну, це занадто великі, ну, необґрунтовані ризики. Це не настільки принесе прибутку, щоб зараз ризикувати там загостренням, тільки ніби зі Сполученими Штатами Америки почали якісь там моменти врегульовуватися. Зараз продати зброю Росії б означало втрапити в дуже серйозний міжнародний скандал, в складну ситуацію. Я впевнений, що, ну, там Ердоган усвідомлює, що воно того не варте, і тому, ну, мені слабко в це віриться насправді, тому що це було, ну, дуже відверто тупо з його боку, з боку Туреччини.
Пане Максиме, і ми також маємо ще одну оперативну новину. Більше, ніж повідомляли, Зеленський розкрив деталі щодо поставок Польщею БТР «Росомак». Президент Володимир Зеленський зазначив, що є нові домовленості щодо БМП. Україна має отримати більше сотні машин. Щодо бронетранспортерів, 200 машин ми отримуємо зараз, 100 і 100 згодом. Також самохідні міномети, додаткові ракети, міги і так далі, додав він. Ну і це в контексті наших домовленостей, наших дружніх стосунків з країнами-партнерами. Скільки, на вашу думку, не виходить у відкриті джерела у контексті зв'язків між Україною та іншими країнами? Тому що ми пам'ятаємо така помпезна зустріч Дуди разом з нашим президентом Зеленським. Не так багато ми знали, але поступово інформація розкривається. Скільки от таких от за таких кулуарних розмов відбувається прямо зараз, на вашу думку, з очільниками різних держав? Ну, я гадаю, що, мабуть, десь понад 60% усіх поставок, які відбуваються там, і озброєння, типів озброєння, кількості, і коли вона там опиняється безпосередньо в Україні, вони знаходяться поза медійним полем. Звісно, показують там, коли Бредлів, там, коли там леопарди приїздять в Україну, якісь такі моменти, які можна подати на загал. В принципі, щоб підтримати бойовий дух українців, ну і в цілому показати, як це все наочно відбувається. Але насправді, ну от мабуть, з літа вже почалося це ось поступове засекречування, тобто переведення більшості домовленостей, в тому ж числі на Рамштайні. Якщо ви пригадаєте, там коли читаєш комюніке, здається, ну ні до чого прям надзвичайно крутого не домовились, але потім в результаті там у нас опиняються і певні нові типи ракет, і снарядів, і так далі, і тому подібне. Тому я гадаю, що в цьому плані наші дипломати і наше Міністерство оборони працюють вкрай ефективно. Тому я б за це не переживав.